Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Golden Hand Stitch. Мене звати Наталія. І сьогодні у нас 13 лютого, 9 година ранку. Як ви думаєте, куди я можу йти в таку рань? Це для мене реально рань, тому що я не пізніше 10-ї не встаю просто. А іду я за посилками від мережки. Так. Бачите, моя торбинка. І нарешті до мене приїхала моя посилочка. Там дещо для мене і для моїх дівчаток. Тому хочу дозбирати посилочки та відправити дівчаткам подарунки до 8 березня. І себе ж теж порадувала одним наборчиком від Dimensions. Давно його хотіла. І, до речі, у мережці була найприємніша ціна. Плюс там ще бали, і воно мені вийшло взагалі дуже по гарній ціні. Боже, йду, захекуюсь, так що вибачайте, можливо, зараз якийсь голос мене буде не такий. Думаю, це не особливо важливо. Коротше, наборчик свій я вам обов'язково покажу, а те, що я наскладаю дівчаткам, я думаю, вони покажуть це у своїх відео. Тому не перемикайтесь. Хочу вам показати роботи, про які я вже забула, мабуть. Тому що вишивала їх дуже-дуже давно, ще влітку. І так я вам не показувала фініш, в принципі, так? Давайте ж подивимось, що я тут навишивала. Перш за все, це джаснин в мене був. Ось така панелька. Вона в мене не влізла, хочу сказати, тому що я десь пропустила ще, мабуть, відділа два. Воно просто в мене не влізло. Я не розрахувала тканинку. Взяла, якщо не помиляюсь, 25 на 35 шматочок. Це в мене льон Белфаст з розводами. Якщо... Да, вінтажний блакитний, якщо я не помиляюсь, такі легесенькі розводи. По ключу йшла сіра, але я замінила, тому що хотіла більш чогось ніжного, а не нагнітаючого. У нас і так все з вікном сіре і погане. Коротше, вона в мене не влізла, але я якось її скоротила, щоб було впритик. І залишила текст, в принципі, вірша, щоб він був цілісним. Давайте покажу вам поближче. Неймовірно складний був будиночок, тому що зверніть увагу на бек на криші. Це атас, дівчата, просто атас. Також тут оцих сходинок повинно було більше бути, але вони тупо не влізли. Ну, робила як вже могла. Ось такі квіточки. Ниточка з переходами. Дуже сподобалось не вишивати. Це так цікаво. Виходило. Також жабки декількома кольорами. Знову ж таки, ось такі цікаві схемки. Цікаві взори були. Бісер використовувався з наборчику. Ось такі дельфінчики в мене були. Також в наборі. Кренік використовувався в павлінах. Спочатку не зрозуміла, де його потрібно було тулити, а потім як зрозуміла, ну вже було пізно, прийшлося розпорювати і вишивати поверх. Ну, вийшло непогано. Ось такі слоненятка з жирафами. З жирафом я помилилася, вишила на одну клітинку вверх, але, в принципі, ну то таке. То, якби не сказала, ніхто б не замітив. Правильно? Правильно. Такі цапельки і ось такі. Півники. Коротше, був ось такий в мене дизайн. Зараз вони в рулончику в мене складені лежать. Ну, дизайн, в принципі, сподобався. Вишивати цікаво було. Вишила, якщо так, в принципі, подумати, дня за 3-4. Так нічого складного не було. Треба було просто сідати та займатися, робити це діло. Переходимо до іншого дизайну. Лукас, ніжна прихильність. Щось я тут з полями намутила, тому що дивіться, скільки в мене зверху залишилось, так? І знизу тут я, ну, молодець, коротше, економно вишиваю. Поки не оформлюю, дуже складна була робота в тому плані, що безліч,
закріпок, переходів. Це ще, мабуть, ну, бузок вишивати ще, мабуть, жахливіше, ніж гортензію, тому що безліч відтінків, куча всього, купа беку, який, власне, я вважаю, потрібен тільки на листочках і явно не по 5 у цих відтінків. Не знаю, для мене трошки занадто то було. І якщо ви не бачите, то на бузку, по-моєму, також там два різних беки. Ну, таке собі. Не знаю, дуже забагато його було. Можна було би і без нього. Але гарно, гарно. От така киїця з коником. Хто казав, що я там буду багато працювати? Ні, небагато я працювала. Щось ця прикмета в мене не спрацювала, а хотілося б. Роботи в мене не додалося. Грошей також. Тому також щось я так підсіла на нього, вийшла буквально за місяць. Якщо я не помиляюсь, легко вона пішла. Тим паче, що зверху я вже там, ну, вишивала попроще, там не було цього безхмарного нерахункового беку, ну тут атас просто. Цей бек на конячці та на кошечці я вишивала на кішці, по-моєму, по прев'ю, тому що, ну, незрозуміло мені було, де там тикати, воно дуже все схоже, і як могла, так і вишивала, коротше, але вийшло непогано. Десь щось я навіть пропустила по відтінкам, ну то таке. Зверху було дуже якраз легко, тому що просто ти вишиваєш уже і заповнюєш той бузок, і там нема такого розкиду, як знизу. Ось тут півхрест взагалі, то таке. Так що така робота. І кожного разу я себе караю за те, що, ну, що ж тобі подобаються такі неймовірно важкі дизайни. Вони дуже гарні, але дуже важко вишивати. Але коняка такий гарний. Взагалі, коні і котики – це моя любов. Я би просто і день, і ніч, і день, і ніч би вишивала, тому що я дуже обожнюю коней і котиків. І тигриків, і леопардиків, і, будь ласка, все мені із цього дайте. Так, і остання моя роботка. Якщо не помиляюсь, це ніби все, що я навишивала. Це дизайнерська схема від Вікторії Пархомової. І після даної схеми я вишивати, поки дизайнерські нічого не планую, я не можу налаштуватися. Максимум, що я буду вишивати, це Світлана Січкар, тому що там все логічно, там все зрозуміло. Так, бленди також є, як і у всіх дизайнерських схем, але там нема такого атасу, як був тут. Тому що буквально ось тут один крестик вишила, біля нього інший крестик, там, коротше, отакими плямами. Ну, вони невеликі, вони буквально там 2, 1, 3, 2, 1, і ти отак от ці полосочки вишиваєш, накладаєш. Так, переходи неймовірні. Тут якісь от навіть зараз бачу тіні. Таке воно все гарне, але вишивати муторно. Тут розсип, мама, не горюй, по-іншому не скажеш. Ну, я думала, в мене колібрі буде саме така заморочлива, але ні. Я додала сюди клейніку, щоб воно все блищало, блистіло. І ось тут такий. Ось тут у мене вже хтось лазив. Коротше. Ну, заставляла себе її вже вишивати, тому що треба, вона давно лежала. Так, виглядає непогано, дуже гарно. Також по беку я тут уже вишивала, аби тяп-ляп, аби лише завершити, тому що моєї нервової системи на дану роботу не вистачило. Тому на цьому все. Переходимо до моїх процесів. І так, покупки від мережки я склала в надійне місце, тож ми їх побачимо тільки, коли я буду знімати відео про всі свої покупки та подарунки. А зараз я хочу вам показати, куди ж я пропала, що вишивала. Я думаю, буде вам цікаво на це подивитися. І як ви бачите, перше, з чого я хочу почати, це сорочка від Лолітка. Як ви знаєте, ну, ті, хто на моєму каналі, ті
знають, що я її вишиваю. І, як ви бачите, тут вже дуже багато чого вишилось. Ну, звичайно ж, скільки часу пройшло. Ось така сорочка неймовірної краси в патріотичних кольорах. Це була любов з першого погляду. Ну, в принципі, показувати вам там нічого такого не буду. Я думаю, багато хто з блогерів вишиває її. Тут є на що подивитись. Або, якщо не її, то ось цей рушничок від Лелітки, він теж неймовірно гарний. Ну, як ви бачите, тут вся серія і все, що творить Лелітка, неймовірної краси. Давайте я вам покажу ж. В мене вже готовий один рукав. Я тільки нещодавно його закінчила. Це верхня частина і нижня частина ось такими зорями. І для тих, хто дуже тендітної душі, скажу так, ця сорочка ще в процесі, і пресувати я її не збираюсь, тому що це така не дуже дорога тканина, я боюсь її псувати. Це в мене українські коноплі, і по 350 разів туди-сюди його прасувати, прати, я не бачу сенсу, тому що я коли довишиваю повністю сорочку, тоді я поперу всі тканинки, і буде вам краса, одягну її попрану, там на крохмалину, тоді дивіться, будь ласочка, на всю красу, скільки хочете. Тож, такий у мене малюночок, багато роботи, я так гадаю, що тут десь 30 тисяч, приблизно, тому що, якщо я не помиляюсь, Оля Лукова казала, що повністю ось ця сорочка, саме з зірками, виходить десь під 35 тисяч. Точно я вам не скажу, тому що в мене схемки на програму немає на дану схему, на дану сорочку. Але неймовірної краси вишивка. Мені дуже подобається, як вона виходить. Вишивається неймовірно легко. Я вже пам'ятаю всі взори, де що йде на пам'ять, тому що ну, надзвичайно легко вишивати. Ось така вона. Оці зірочки, вони ніби невеличкі, але ну, я в день вишивала, мабуть, по 2-3 зірочки. Мабуть, трошки менше. Ось ці також. Ну, нічого складного. Саме було, мабуть, складне це відрахувати, щоб не помилитись, щоб в мене весь малюнок зійшов, ну, ось така краса вийшла. Зараз я займаюся манжетами. Ось вони. Як ви бачите, тільки в мене схема каркасу. Вибрала саме такий. Можливо, було дещо поміняти, як зробила Оля Лукова. Ну, не знаю. Мені і той сподобався, і цей мені сподобався. Ну, коротше, посиділа, подумала, вирішила, що буду вишивати саме так. І, в принципі, не жалкую. Тому ось якраз ця тканинка така ж сама. І що хотіла ще сказати. Вишиваю я все за тим, щоб нитка в мене на тканині була ось так. Ті, хто мені писав в коментарях, не переживайте, я за це в курсі. І вся моя тканина, як я покроїла, в мене також всі нитки йдуть так продольно. Тому не переживайте, все буде так, як треба. Так, давайте далі вам покажу. Так, давайте подивимось на ось цей. Як його вам вмістити? Дуже велика рама. Ну, давайте отак частково притулю. Це у нас жоржини від Мережка на чорному фоні. Вишиваємо ми їх в такому міжсобойчику з Юлією Творчий куточок. Юлічка, привіт тобі. І Олі, привіт всім дівчаткам, які я буду згадувати. І як ви бачите, тут як кіт наплакав. Якось ми так стартанули. Я гадаю, що у Юлі вже набагато більше там вишито, тому що вона його брала більш активно. А я тільки от надкусила. Щось у мене по електронній схемі не пішло, тому що там ну, треба міняти значки постійно, воно мене напрягає, я якщо вишиваю, то вишиваю от як треба, за схемою, а якщо я бачу, що там десь щось треба міняти, це мене дуже-дуже
напрягає, коротше, я не можу так робити. Тому я позамовлювала схему від мережки там і буду потім вишивати, мабуть, по паперу, тому що по електронці я не змогла, там чорті що з боку бантик, ну, а віддавати на перенабір я не хочу, якщо чесно, бо мені ліньки, це треба чекати, а я хочу саме зараз, тому ця робота чекає весни, і я хочу позакінчувати такі процеси, як сорочка якомога більше, і, мабуть, ще треба трошки з зимовими процесами розібратися, тоді буду переходити до весняних. Тому це не горить, в принципі, хай почекає, тут, як ви бачите, бачите поки що нічого, але ми до цього мріємо, коротше. Далі, ось такий чобіток від Dimensions. Так, зараз мікрофон у мене трошки відлетів. І воно не влазе знов. Як вам його повтулити? Коротше, буде тримати, мабуть. Та що ж таке? Нічого, зараз щось придумаю, пане. О, влізло. Сподіваюся, вам все видно. Ось такий чобіточок. Тут в мене вишито приблизно 30%. Як ви бачите, ще ось ці місця недозаповнені, але я над цим буду працювати. Я трошки його щось таким залпом натхненно повишивала. Це буквально за неділю роботи. Ну, в принципі, непоганий результат, але мені, ну, треба було змінити процес, тому я на щось інше переключилась, вже не пам'ятаю, на що саме, але то не важливо. Можливо, я ще застопорилася, тому що треба переходити на назву. Ім'я своє я тут вишивати не буду, це чобіток буде для мене, а хочу вишити слово «Крісмас». І тому мені, ну, ще тому, що Наталія – це народжена в Різдво, і плюс до всього я народилася 25 грудня. Ну, що, як на Різдво тут написати, я оце думаю. Тому треба якось налаштуватися, зробити схемку і приблизно щось там накалякати, щоб знати, де саме розмістити це Крісмас. Ну, подивимось. Коротше, такий сюжетик. Бек я зробила тільки наличку Санти ось тут. Треба ще попрацювати над ним. Дуже гарний сюжет. Я не знаю, ну, всі кажуть, що не люблять Dimensions за оці всі складання за 5-6 ниток. Ну, чесно, я обожнюю. Мені дуже-дуже подобаються ось ці всі текстури, як воно лягає. Ну, пальчик, можливо, так, можливо, болить. Але я беру таке бревно і вишиваю саме ним. Я зрозуміла, чим більша голка, тим краще воно буде протикуватись, і мені буде легше. Ну, не знаю, це моє. Мені зручно вишивати в 5 і в 6 складань. Я від цього отримую велике задоволення, тому для мене такі роботи, це нічого складного, я в них не бачу, саме задоволення. Вже не дочекаюсь, коли закінчу цю частину, бо знизу також є багато чого цікавого. Ось така пташечка. Неймовірної краси, ну, вже також цей дизайн вишивали всі, мабуть, скільки бачила оформлені, всі вони різні. Треба вже буде в цьому році, мабуть, купити тканинку на задній фон та відкласти її собі, тому що всі її розкуповують, і я, як завжди, нічого не встигаю. До речі, з цієї колекції з того року були, ну, дуже гарні якраз тканинки. Тому треба було щось підібрати. Так, помічник прийшов. Буде з нами знімати по ходу. Так, і давайте я вам покажу наступну роботу. Так, це в мене гортензія від Теа Гюзернюр. Я тільки-но переставила п'яльця. Тому вам буде поганенько видно, звичайно, але, вибачайте, переставляти я нічого не буду.
Ось така гарна корзина з квітами, неймовірні гортензії, це моя улюблена квітка, одна із, якби, ну, орхідеї, звичайно, в топі, але гортензії я також дуже обожнюю. Це в мене 40-й каунт, очки можна виколопати просто, але вишивати одне задоволення. Ньюкасл кольору, по-моєму, 101-го, такий айворі. Давайте подивимось поближче, тому що тут дуже кропітка робота. Ось, як ви бачите. Зараз я вам так ножнички покладу, щоб ви розуміли дірочки, які вони тут. Якась фігня. Сподіваюсь, вона зашиється. Так. Ось така кропітка робота. Ви бачите цю розсип. Цей розсип різнокольорових барв. І бачите, скільки поодиноких хрестиків помаранчевого кольору. Тут можна просто зійти з розуму. Ні, ну мені гарно. Дякую Олі Луковій за перенабір. Якщо вам треба, можете до неї звертатися. В неї він є. Робився по моєму набору. Ну, дякуючи цьому перенабору, я нарешті вишила, ну тут теж, мабуть, процентів 30, я так всі свої процеси до цього знаменника підігнала, тому що, ну от хочу так частинками 30, 60, 90, там опа, і ще 10% вже і фініш, правильно? Правильно. Тому працюємо і будемо просувати дану роботу, та і всі інші, в принципі. Хочу я ще повишивати ось тут щось таке гарне. Ну, як ви бачите, вже сюди передвинулась. Воно так ніби, здається, велика буде робота, але ну, на Ньюкаселі в мене стільки повітря залишається. Ну, я думаю, нічого. Зато це буде така масштабна гарна робота, витончена. Тут ще ось понизу такий розсип. Все одно, я рахую, що буде дуже гарно. Навіть якщо дуже багато повітря залишиться, воно буде, ну, таке, то можна вирізати, коротше. Ну, схема, ну, як ви бачите, я по ній вишивати не можу. Ну, я могла, я вишила, в принципі, ось так десь. Потім мої нерви здали, я віддала на перенабір, тому що, ну, це капець. Дуже багато поодиноких хрестиків. Але я ж не з робкого десятка, я ще ж замовила собі те говерню. Тому чекайте далі всі мої стони і крики з приводу того, як це важко. Так. Далі це гігант. І також, от як його розмістити, тому що це неймовірна робота. Так, ану. Ану. Війшла нібито, так? Ну, прев'ю я, коротше, трошечки заберу. Головне вам показати, що я тут маю. Це наш дубовий гай ВСП від Юлі Творчий куточок. У мене тут вишито також під 30%, якщо я не помиляюсь, десь чи 27, чи 25. Вишивається дуже легко. Наталія, яка Ірис Кростіч, він мені не набрид. Зелений я все ще обожнюю, так що тобі привіт, я за це пам'ятаю. Не набридає, тому що, ну, тут, по-перше, не так багато того зеленого, як може здатися на перший погляд. Дивіться, тут одні такі кольорові гами, так, вони більш холодні, зелені, навіть з синювашним якимсь відтінком, я би сказала. Тут у нас іде взагалі якісь жовто такі болотні, зелені. Ну, також різноманіття, я би сказала. Там взагалі якісь темні. Ну тут взагалі то світліші, то темніші, якісь жовтіші. Ну, вишивати цікаво. Вони не повторюються, і ти спокійно собі береш не ниточку, а пасма, і зашиваєш, скільки тобі влізе. Так, ну, тисячі 3-4, це так по фону пробігтися, можна спокійно. Нічого складного нема, хрестик 2 складення. Рекомендую дуже цю роботу для початківців, тому що, ну, взагалі, Лукас, тому що, ну, реально, тут хрестик і все, і більше нічого нема. Сказати тут якісь поодинокі хрестики? Ні, такого нема. Зараз я перейшла на ось даний
участок і буду вишивати всю красу. За ось цей шматочок, хто мені писав, що там виправляйте, я вишиваю все по схемі. І навіть то, що тут ці блакитні хрестики, мені все одно. Я раб ключа буду вишивати, як воно є, тож вибачайте, якщо комусь там не подобається цей момент, ви можете не дивитися просто туди. І все. Тут просто навіть і на картині художника, якщо придивитися, тут також, бачите, голубі хрестики, там, де повинна бути гілка від дерева. Ну, мені то взагалі все одно, якщо на то пішло. Дуже хочеться вже перейти донизу. Я дивилася, що по схемі там набагато легше, чим у кронах дерев, тому що найбільша мішанинка – це ось ця частина. Тут багато відтінків кольору листя, тут багато переходів з тіньми ось цима всіма. Ну, я думаю, ви розумієте. Ось ця частина мені дуже цікаво буде, як виходити, тому що, бачите, тут такий ліс на задньому фоні. Так, тут така краса буде. А оце я вважаю, що буде найлегшим, ніж верхня частина. Тому подивимось, що воно буде. Потрошки вишиваємо. У лютому я ще не брала дану роботу. Зараз все ж лишила всі свої сили на вишиванку. Але під кінець місяця я обов'язково її візьму, тому що треба зробити декілька тисяч. І якщо я раніше вишивала по дві, зараз я намагаюся так по п'ять. Ну, це намагаюся, а там як виходить, якщо чесно, тому що хочеться повишивати всі процеси, хочеться торкнутися до всього прекрасного, що в мене є, і якось стриматись, щоб не розпочати нові процеси. А ще тим паче, коли дівчатка мені на день народження та на Новий рік подарували купу краси, і вона вся в мене ось тут під боком, і ти не можеш просто встояти. Ой, ну це ломка, це просто ломка починається. Тут я щось, якось п'яльця не так запялила, треба буде доробити цей шматочок. Ну, неймовірно мені подобається, такий неймовірний шмат. Якщо я не помиляюсь, тут десь 60, ні, 40, десь 45 тисяч хрестиків. Точно не пам'ятаю, але дуже-дуже багато. Якщо так подумати, то це вже dimensions вишити, в принципі. Так, і в принципі на цьому все, що я вам хотіла показати із моїх процесів. Так, сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви також залишитесь на моєму каналі. Знаю, ви давно чекали моє відео, я вже налаштувалась, я вже намагаюсь знімати, повернутися дуже важко, тому що це треба морально. От я б зараз сиділа вишивала, а так мені треба щось вигадувати, також шукати всі свої процеси. Ну, я ж кажу, прасувати нічого не стало, тому що ну, не бачу сенсу, я зараз оце все отак от зверну, і толку з того, що я його прасувала, тільки тканинку та нитки робила їм боляче, коротше. Так що, поки на цьому все. Хочу ще вам, мабуть, дещо показати. Давайте переключимось. І так, хочу розпочати з того, що дякую Юлі Творчий Куточок за даний подарунок. Вона мені подарувала на день народження оформлення у багетці. І якби не вона, ну я б ще, мабуть, чекала кінця війни і так би до цього не дійшла. Тому що останнього разу я щось оформлювала, ну, мабуть, як почалася війна, тоді я оформила різдвяне селище. І якось на цьому все. Нічого я не оформлювала, якось думала не на часі, але ну, думала також замовити якісь, може, рамки на Мілхіл. Ну, просто не доходили руки. Розумієте? Ще тоді почалась ця гонка за наборами, тому що щось могло пропасти, щось хотілося обхопити, і тому якось думала, я краще наборчик там схоплю, оформлення та таке. То потім. І дякую, Юлічка, тобі за те, що ти мені зробила такий неймовірно гарний подарунок. Якби не ти, я б, мабуть, нічого б не оформлювала. Так, і це таке
співоформлення, тому що я просто вставила сюди мілхів, ще не натягувала. Що мені дуже сподобалось, до речі, це багетка Ліляни. Я задоволена безмежно і підбором, і обслуговуванням. Мені все дуже сподобалось. Посиланнячко я вам в описі залишу, ссилочку на них. Ще до кожної рамки ось такі два таких квадратика з фанерки, так? Для того, щоб ви або наклеїли, або натягнули вашу роботу. Ось там ідуть ось такі, бачите, тут клейка якась стрічка, і ви можете собі так спокійно натягнути, і тут їх дві насамперед, а на другу ви можете якби ще одну роботу натягнути. І я так брала рамки, щоб вони мені підійшли під декілька одразу ж дизайнів. Тож, мої совеняточка, яке мені Ольянка подарувала, я їх вже оформила, будуть вони в мене висіти на кухні, неймовірні такі гарні. Ось така рамочка червона. Мені здається, вона підходить і під якісь хеллоуінські дизайни, і під квіточки, і не тільки. Там багато, я просто дивилася по тих наборах, які в мене були, і підбирала. І також більш літня, більш така весняна, червона, неймовірна рамка, а можливо і навіть різдвяна. Теж буде дивитися дуже гарно. Як ви бачите, і якість, і кольори. Клас. Я вибрала ось такі підвісики. Ще можна було, наскільки я пам'ятаю, там такий, як, ну, така паличка, на якій воно тримається. Отак от можна поставити її. Але я буду вішати свої роботи. Тому вибрала саме такі. Так, і зараз я вам відкладу і покажу ж це оформлення, якого ми так давно чекали. Боже, вона в мене не влазить. А ну давайте ось якось так. Зараз я вас піддвину трошечки. О, ідеально, так? Як вам? Я в захваті. Це саме мій подарунок. Це моя принцеса Еліанна. Неймовірна рама. Перше, що я хотіла, це якісь зелені відтінки і щоб з золотом була рама. Але також я її попросила Ліляну, щоб вона зробила мені власний підбір. Можливо, ну, їй ж як майстрині видніше все одно, що підходить до даної основи. Там, ну і взагалі, я ж не знаю, що у них там по наявності є. Так, приблизно скинула, але я ж кажу, я вибрала в темно-зеленому, якомусь от такому от відтіночку, і думала там золото трішки додавати. Але я як побачила цю раму, я не сумнівалась рівно 3 секунди. Просто сказала, робимо цю, вона якраз така лілова і віддає таким цікавим золотом. Дуже гарно. Ну, я думаю, передається вам класно, якраз під тканину, під мої шпалери, вона неймовірна. От така принцеса Еліанна. Дуже гарна робота, рамка взагалі додає шарму. Я не захотіла сюди якогось там паспорту, ну, куди, не знаю. Тут все ідеально, як на мене, а ви напишіть в коментарях, як вам це оформлення, що ви про нього думаєте, як вам рамочка, як взагалі вписалася ця дівчинка в дану роботу. Ну, як на мене, вона зараз в цій рамі підходить мені під шпалери в коридор і от в спальню, де вона, власне, і висить. Взагалі, ну, я дуже задоволена. Тут такі потертості під старину, такі всі цікаві. Клас. Просто клас. Позаду виглядає це ось так ось. Я так розумію, що вони все ж трошки наклеюють. Ну, я думаю, на якусь липку стрічку. Я нічого вам про це не можу сказати. Але, ну, я задоволена, в принципі. Там, як сказати, балуватись тим, щоб переоформлювати постійно якісь роботи, я не збираюсь. Тому це оформлення мене загалом повністю задовольняє. Звичайно, я замовила скло, тому що я живу в Запоріжжі, ну, тут 3 секунди і буде просто пилюка по всій картині, і, ну, смисл було б її тоді оформлювати.
Тому я захистила. Ще дуже важливий момент. Хочу вам показати поближче камні Сваруцькі. Чи точніше трежерси від New Hill. Бачите, вони всі рівнесенькі. Вибачаюсь, в мене дитина вдома, її діти просто нікуди. От, бачите, вони всі рівнесенько просто, як треба. Я не знаю, вони там ніби щось підклали, а може і не підклали, ну коротше. Дивіться. А це мій коментатор вам розказує, що там десь собака в мене намальована. Коротше, ось таке оформлення. Дуже задоволена. Класна робота, класне оформлення. І будь здоров, правда? Тож, напишіть в коментарях, як вам дане оформлення, як вам мої процеси, цікаво вам чи не цікаво. І взагалі, я за вами дуже скучила. Всіх рада була бачити на своєму каналі. Всім перемоги, чекаємо. Всіх люблю. Па-па!